Я вже представляю, до нашої студії завітали Аліна Жигунова, автор фестивалю, та Юлія Хандобіна, голова організаційного комітету. Доброго ранку, дівчата. Отже, фестиваль Baby Star. Чому? Що за фестиваль? Наскільки я розумію, це будуть подаватися дітям права їх, які у них є, але в якійсь ігровій формі. Як це відбуватиметься, коли розказуєте? Ну, нам приємно, що даний фестиваль ми проводимо вже з 2015 року, і тому важливим акцентом і самою ідеєю було це, що до Дня захисту дітей саме провести якийсь захід, який був би направлений на захист прав дітей, на захист та показання саме їхніх прав та обов'язків, зокрема не тільки їм, але й батькам. І це робити це в певній неформальній формі, оскільки школа вже закінчується в цей час. У нас завжди остання неділя місяця, травня. І тому ми хочемо, щоб діти через і певні ігри та інші неформальні форми все-таки зрозуміли, що в них є якісь права та обов'язки. Тому для нас було дуже важливим саме в цей день, на День захисту дітей, показати їм, які правову сферу, яку вони мають на сьогодні. От як саме ви подаєте їм ці права та обов'язки? Як це відбувається? Ну, в рамках нашого фестивалю відбувається квест по правам дитини, а також відбувається виставка малюнків дітей, які в школах вони малюють різноманітні малюнки, та в рамках нашого фестивалю відбувається виставка. Також є конкурс малюнків на асфальті, тобто як саме діти розуміють свої права. Також в рамках нашого фестивалю відбувається, є декілька осіб, які розказують дітям про їх права, тобто також в ігровій формі. Та, ну, досить багато людей задіяно в цьому фестивалі, та, ну, діти взагалі в ігровій формі розуміють свої права. Я почула малюнки зі школи. Це ви заздалегідь роздаєте завдання, чи просто вони свої приносять? Як? Наразі ми брали малюнки. Головне територіальне управління юстиції Миколаївської області щорічно проводить конкурс малюнків, і ми брали завжди у них малюнки для того, щоб ті малюнки, які там пішли далі по конкурсу, то вони пішли, а все ж таки багато дітей приймають участь, тому ми завжди хочемо показати ці малюнки, як же діти бачать їхні права та обов'язки. Тому ми зазвичай співпрацюємо в даному питанні з головним територіальним управлінням юстиції Миколаївської області, беремо у них малюнки і намагаємося показати все ж таки людям, як діти бачать свої права. Дівчат, четвертий рік вже проходить фестиваль. Що змінилося за 4 роки? Як, можливо, змінилась подача дітям їх прав та обов'язків? Ну, знаєте, у нас вже 4 роки, але частіше от ми в минулому році зрозуміли, що діти ходять, є ті діти, які ходять вже 3 роки підряд. І тому ми вчимося тому, що десь ми робили там трошки там одне, там десь трошки інше, але всі вони йдуть, напевно, за тим, щоб не тільки погратись, але їх дуже захоплює те, що ми на фестивалі роздаємо кожної дитині зірочку, яку вони цепляють на шию. Де в першому році ми роздавали грамотки, коли діти навчалися. Навчалися в ігровій формі своїм правам та обов'язкам. Тому ми з кожним роком, слухаючи дітей, які приходять у нас перший рік, другий рік, третій, ми намагаємося щось змінити саме під їх потреби, те, що вони нам кажуть, що вони хочуть саме. Тому що у нас була така ситуація, коли грамот не було, в першому році були, в другому не були, і вони нам сказали, чого у вас немає, ми до сих пір вдома зберігаємо дану грамотку як пам'ять про даний фестиваль. Це для дітей це така винагорода невеличка, так, за свої знання. От, можливо, за 4 роки, які найцікавіші були, от, можливо, бачення своїх прав у дітей? Чи були щось таке цікаве, от, можливо, ну, не передбачували ви, що дитина так намалює чи розкаже? Ну, досить багато дітей приймають участь, та досить різноманітно. Кожна дитина бачить свої права по-особливому, тому виділити якусь особу, дитину, взагалі неможливо. Ну, можливо, там був якийсь малюнок такий, от право там навчатися, а він намалював от якось інакше. От щось таке цікавеньке. Ну, найчастіше діти малюють право на сім'ю, тобто яку сім'ю, право на будинок, право на відпочинок. Тобто ті права, які вони більш найчастіше стикаються з ними в повсякденному житті. Тобто це може бути або будинок, або вони взагалі малюють, як, знаєте, інтернет на зараз поширений, і вони беруть як у вигляді квіточки, малюють дуже багато прав, які вони мають там на кожному лепесточку своє окреме право. Тобто вони намагаються показати більше прав, ніж одне. Коли ми тобто те, що вони все ж таки на щось мають право. Да, звісно, право на відпочинок у них є найбільш також поширеним, оскільки всі вони хочуть відпочивати. Це літо, літо наступає. І тому якби бачити саме те, що вони вже знають, що у них є право на відпочинок, і паралельно є право там на освіту, і право на життя, і на житло, і на сім'ю, це вже каже про те, що вони мають певні права,
Але ми не забуваємо про те, що все ж таки діти повинні пам'ятати про обов'язок. І тобто ми робимо акцент і питаємо, які ж у вас є обов'язки, чи можете ви нарушати право іншої дитини, і як це буде впливати на вас в майбутнє. Як діти це сприймають, цю інформацію? Я хочу сказати, що зараз діти знають більше, напевно, ніж деякі дорослі, і дуже приємно, коли діти знають, що права основні записані в Конституції України. У нас не було неодноразово якісь соціальні роботи, які ми проводили з нашим населенням. Uh-huh. І дуже приємно, що діти на сьогодні більш деякі усвідомлені і більш знають про закріплені права, чим деякі дорослі. І тому для нас це якби і приємно з однієї сторони, і з іншої сторони це є дуже здивовано, оскільки чому дорослі так не цікавляться тими правами, які вони мають на сьогодні. Так, нам дуже приємно, що діти знають свої права і можуть їх довести. Давайте швиденько скажемо, коли і у котрій буде відбуватися фестиваль, щоб діти завітали і батьки їх привели. 27 травня в цю неділю в Каштановому сквері буде відбуватися наш дитячий фестиваль Baby Star, угу. який буде розпочинатися з 2 годин дня. Буде великий концерт, тому ми всіх чекаємо. Так, я думаю, завітають дітки і завітають батьки з ними, будуть дізнаватися, бо це дійсно важливо. Дякую вам, дівчата. Я нагадую, нас завітали Аліна Жигунова, автор фестивалю, та Юлія Хандобіна, голова організаційного комітету фестивалю Baby Star. Тож ведіть своїх діток, хай вони дізнаються свої права або ж просто ще раз переконаються, що вони в них є.